Добрий день! Сьогодні ми з вами вивчимо назви деяких ударних музичних інструментів, а також назви дій, які ми можемо виконувати, щоб подавати звуки, використовуючи тільки власне тіло. Повторюйте за мною словосполучення. Click my fingers. Click my fingers. Клацнути пальцями. Замість my ми можемо використати будь-що. Так? Click your fingers. Click his fingers і так далі. Tap my face. Tap my face. Торкнутись обличчя. Stamp my feet. Stamp my feet. Топати ногами. Clap my hands. Clap my hands. Плескати в долоні. Make a sound. Make a sound. Видавати звук. Hit my knees. Hit my knees. Вдарити по колінах. Pop my mouth. Pop my mouth. Клацати ротом, як на картинці. Shake my body. Shake my body. Трясти тілом. Wave my arms. Wave my arms. Махати руками. Show one hand. Show one hand. Показати руку. Stand on one leg. Stand on one leg. Стояти на одній нозі. Touch my mouth. Touch my mouth. Торкнутись рота. А тепер нові слова по темі музика. Повторюйте слова за мною. Rhythm. Rhythm. Ритм. Sound. Sound. Звук. Triangles. Triangles. Трикутники. Drums. Drums. Барабани. Cymbals. Cymbals. Цимбали. Xylophone. Xylophone. Ксилофон. Кебаса. Кебаса. Інструмент кабаса, як на картинці. Play the spoons. Play the spoons. Грати на ложках, на дерев'яних. Bass drum. Bass drum. Бас-барабан. Note. Note. Нота. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.